Привет, сыночек. Привет, дорогой. Ти тут без мене, сыночек. На фото могили, встеленої квітами, син Олени Дубініної Андрій. Він зі Слов'янська. Україну захищав від російських військ з 2016-го. У березні під Мар'їнкою отримав важке поранення. Його забирали вже, ну, думали, що він 200-й. У нього важке ранення дуже, в голову було ранення. За життя Андрія боролися спершу медики Дніпра, а потім Львова. Боєць провів у реанімації 3 місяці. Не міг говорити, лише міцно тримав руку матері, яка завжди була поруч. Востаннє у липні його провідав рідний брат зі Слов'янська. Він його так от взяв за руку. І вже як ми збиралися йти додому, він його просто не пускав. Сам син сказав, каже, мама, такі впечатлення, що він мене ждав, щоб попрощатися. В Андрія залишилось 5 дітей. Кожен раз, як приходжу, я йому обіцяю, що Андрюша, я зроблю все, щоб підняти дітей. З цією обіцянкою в серці пані Олена Складовище йде у школу за своєю онукою Надією. Дівчинка навчається в 1-му класі. Давай, скорей, пішли. Привіт. Вдома в орендованій квартирі на пані Олену чекають ще 4 дітей. А нас ніхто не зустрічає, да? Наймолодший серед онуків Богдан, йому 5 років. А ти чого плакав? Ти плакав? Чого? Бабушки не було, да? Ой, ти сонечка. Із внуками пані Олена зранку до ночі допомагає їм у побуті та в навчанні, а вони їй на кухні. В основному посуда у нас Марина. Ми її завжди. Кристина більше почистити картоплю, там бурячок, морковочку, лучок. Це вона у мене. Посуда не моя. Посуда не її, вона сказала. Бутерброди на сніданок також є кому приготувати. Та ви взагалі у мене молодці. Вже не страшно вас одних дому оставляти. З голоду не помрете. Пані Олена розповідає, виховувати 5 онуків у свої 57 нелегко. Для мене найважче, я вам скажу, ну, це відчувати, що дітей нема, не батька нема. Мама у нас бросила і пішла. І це вже ось в травні буде 4 роки. Тому, коли стає зовсім важко. Іду до сина на кладбище, побалакаю з ним, поплачу. Я вже приходжу додому другої людини. Буває. Він завжди був такий от, ну як сказати. Він перший завжди на допомогу прийде. Він перший підтримує. Ну. Сьогодні опорою та підтримкою для пані Олени є найстарший онук, 17-річний Микита. Хлопець виконує усю найважчу роботу в домі. Разом із хатніми справами наполегливо готується вступити в Академію сухопутних військ. Вперше в навчальний заклад вступав торік на танкіста, але не пройшов медкомісію. Цьогоріч обрав напрям артилериста. Те, що війна забрала його батька, не зупиняє Микиту. Це війна. На війні гинуть як і наші, так і вороги. Це головна моя ціль просто – захищати нашу батьківщину. Тим більше війна зараз йде на Донбасі, звідки я родом. Ворог прийшов до нас, ми маємо його знищити. Допоки Микита навчатиметься у Львові, допомагатиме бабусі. Вибору онука пані Олена не суперечить, навпаки, підтримує. Бо ж певна, за такими, як її Микита, майбутнє України. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.